змусити Кремль відповідати. Катастрофа MH17, четверті роковини трагедії. Ганьба і зрада. Трампа піддали нищівні критиці після саміту в Гельсінки. Мистецтво грати на бандурі. Як врятувати єдиний у світі коледж Кобзарів. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини, я Ольга Бондарчук. Добрий день. Один український військовий поранений на Донбасі. Минулої доби бойовики 20 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Били по околицях Кримського, Світлодарська, Опитного і Мар'їнки. Біля Гнутового російські найманці вели по опорних пунктах українських захисників мінометний вогонь. Від початку нової доби ворожих атак не зафіксовано. На шахті Бутівка в районі Авдіївки не залишилося жодної вцілілої будівлі. Вирвами від артилерійських снарядів усіяно все довкола. Адже шахту найманці обстрілюють одразу з чотирьох боків. Як це – жити під постійним вогнем? Дивіться далі. До укріплень наших армійців на шахті Бутівка можна дістатися лише однією дорогою. Прострілюється дорога. Желательно побыстрее цей участок проїжджати. У день перемир'я ворог ще так-сяк дотримується. Армійці кажуть, артилерія найманців не працює, і то вже добре. Солдати показують те, що вони обороняють. Клаптик землі з опівгектара і кілька споруд, у яких не лишилося жодної вцілілої стіни. Шахта Путилівська, більш відома як Бутівка Донецька. До війни тут видобували зо 20 тисяч тонн вугілля на рік. Нині це одне з найнебезпечніших місць на лінії фронту. Тиша тут, якщо й буває, то не тривала. Ворог б'є з чотирьох боків, і тиша – це коли тут працюють лише ворожі снайпери та кулемети. Ну, бувають маленькі простріли, а от основним вечором починають по позиціям лупити чітко. Працює снайпер, іноді там. Ну, прицельно работают минометы, там, ну, по пару штук. 60-й миллиметр и 82-й. Ну, каждый день, там, вечером штук по 5. Бійці кажуть, перемир'я тут таке, що без каски та бронежилета не ходять навіть до туалету. Окупанти використовують міномет калібром 60 міліметрів. Стріляє майже безшумно. Якщо боєць не в укритті, сховатися від такого обстрілу не встигне. Звука не слышно, тим більше він працює на 2 кілометри. Не слышно виходу. Військові не приховують, обстріли найманців дратують. Окупанти поводяться нахабно та наказ вогонь у відповідь не відкривати не порушують. Буває, ми хочемо відповідати, але не можна ж, перемір'я у нас. І от ось сидимо, мовчимо, наблюдаємо, що мало ли можуть в окопи полізти вечором. Що, ну, буває таке, що сидиш, а воно тоді під утро напилися вони і давай то між собою перестрілки ділять, то ругаються між собою. А ще армійці помічають, як бойовики нині укріплюються та облаштовують собі нові позиції. З тилу, з флангу, з лівого, з правого і з фронту. Ну, мабуть, є стратегічне значення якесь, якщо ми тут утримаємо цю шахту. Вона вже все самі руїни. Це наша країна і вона повинна бути тільки нашою. Загарбникам тут не місце. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал «Інтер». 4 роки тому у небі над Донбасом російські окупанти збили малайзійський «Боїнг» рейсу MH17. На борту перебували 298 людей. Усі вони загинули. Міжнародна слідча група, яка провадить розслідування авіакатастрофи, встановила, літак збив зенітно-ракетний комплекс «Бук», що належить 53-й бригаді російських збройних сил. Дипломати країн Великої Сімки закликали Кремль дати пояснення слідству щодо теракту. Про це йдеться у спільній заяві голів МЗС країн. G7. Її оприлюднило зовнішньополітичне відомство Канади напередодні роковин трагедії. Дипломати наголошують, винні в запуску російської ракети «Бук» мають бути покарані і закликають Москву співпрацювати зі слідством. Росія має відповісти за катастрофу малайзійського «Боїнга», а Україна і надалі надаватиме усю необхідну допомогу для професійного розслідування покарання винуватців. Про це у Фейсбуці написав Петро Порошенко. Він зазначив, що саме для цього Верховна Рада ратифікувала угоду з Нідерландами про міжнародну правову співпрацю. Документ врегульовує спільну роботу компетентних органів обох держав в рамках судової системи.
Тристоронні газові переговори Україна, ЄС, Росія відбудуться сьогодні в Берліні. Головне питання – умови подальшого транзиту палива через Україну до Європи з 2020 року. Київ запропонує «Газпрому» укласти контракт за європейськими правилами і знизити тариф на 20%. Напередодні у Гельсінки після зустрічі з Трампом Путін заявив, що Росія готова зберегти транзит енергоресурсу через Україну після будівництва «Північного потоку-2», якщо врегулюють справу між «Газпромом» і «Нафтогазом». На це в українській компанії відповіли, що суперечку вже вирішили у Стокгольмському арбітражі. І тепер федерація має заплатити Україні понад 2,5 мільярди доларів штрафу. Американський президент також згадував про Україну. Трамп заявив, що Штати ніколи не визнають анексії Криму. А от у втручання Кремля у вибори в США 2016 року очільник Білого Дому не вірить. Переговори з Путіним Трамп назвав переломним моментом у відносинах. У нас був відвертий діалог, продуктивний не лише для Америки чи Росії, а й для всього світу. Ми обговорювали всі відомі проблеми, бо відносини з Федерацією ніколи не були гіршими, ніж тепер. Але це зміниться після нашої 4-годинної зустрічі. Вона не була простою, однак це краще, аніж відкидати таку можливість взагалі. Дональд Трамп проведе закриту нараду з Конгресом. Що саме обговорюватимуть, у Білому домі не уточнюють. Термінову зустріч з конгресменами скликають через те, що більшість членів Демократичної партії, частини Республіканської, розкритикували американського президента після його переговорів з очільником Кремля. Спікер Палати представників Конгресу США Пол Райан заявив, що Росія без сумніву втручалася в президентську кампанію 2016 року, а отже не може бути другом Сполучених Штатів. Трагічною помилкою цю зустріч вважає республіканець Джон Маккейн, а екс-глава ЦРУ Джон Бреннан назвав виступ Трампа на спільній прес-конференції зрадою. Колишня кандидат у президенти від демократів Гіларі Клінтон натякнула у своєму твіттері, що Трамп грає не за ту команду. Британський прем'єр розкритикувала Росію і висловила підтримку Україні. Звітуючи перед парламентом про результати саміту НАТО і візит Дональда Трампа, Тереза Мей заявила, Москва виявляє зневагу до міжнародних законів. Прем'єрка нагадала про використання новичка у Солсбері, про підтримку Кремлем сирійського уряду і численні кібератаки російських хакерів. Мей заявила про підтримку суверенітету України і додала, поки Росія не почне виконувати мінські домовленості, про зняття санкцій не може бути й мови. Контррозвідка США затримала росіянку за підозрою у шпигунстві. За даними слідчих, 29-річна Марія Буціна встановлювала приватні зв'язки з американськими політиками, щоб просувати інтереси Москви. Жінку заарештували у Вашингтоні. У Мін'юсті США повідомили, що вона працювала на високопоставленого російського чиновника, який перебуває під санкціями США. Якщо провину Бутіну доведуть, їй загрожує до 5 років позбавлення волі. Зупинити російські провокації в Азовському морі доручив Петро Порошенко міністрові оборони, очільнику Генштабу і командуванню ВМС. Про це президент заявив напередодні в Одесі, де зустрічався з учасниками міжнародних навчань «Сібриз». За його словами, ситуація в Чорноморському регіоні досить напружена. Росія збільшує військову присутність в анексованому Криму, а в Азовському морі російські силовики незаконно зупиняють і оглядають кораблі, що прямують в українські порти в Приазов'ї. Такі провокації, вважає президент, спрямовані на те, щоб зупинити гірничо-металургійний комплекс на Донбасі. У Кривому Розі вибух у багатоповерхівці. Постраждали 3 людини, з них 1 дитина. Рвонуло пізно ввечері на 8-му поверсі. Повністю зруйновані 2 квартири, ще 5 пошкоджені. А по всій будівлі пішли тріщини, повідомили в ДСНС. 40 мешканців будинку евакуювали. Вони вже повернулися до своїх осель, окрім тих, що на 2 останніх поверхах їх відселили. За попередньою версією, стався витік газу. Та остаточну причину вибуху ще встановлюють. Всі результати експертизи, які проведуть, будуть відомі пізніше. І вже тоді з впевненістю ми зможемо говорити, що саме слугувало вибуху. Але попередньо, ймовірніше за все, це вибух побутового газу. Проходиться дослідження і всі дані збираються для того, щоб встановити цю причину. І подальшого переселення тих мешканців, які жили в пошкоджених квартирах.
Збила дитину на смерть і хотіла втекти. Резонансне ДТП сталося на Сумщині. 70-річна водійка не впоралася з керуванням і наїхала на бабусю з онуком. Затримали жінку свідки аварії. Подробиці трагедії далі в сюжеті. Того дня бабуся з 4-річним Максимом йшли до аптеки, щоб купити хлопчику сироп від кашлю. Я своєю лівою ручкою його держала за ручку. І ми тільки сюди дійшли трошки, ось сюди ж. Вона стала ж їхати прямо, ну ми її думаємо, хай пропускає, їде ж машина, ми хотіли пропускати. Вона проїхала так, наче чуть-чуть уперед, навіть вона ще не проїхала. Потім з такого вона розгону, не так, щоб як їхати, а прямо з такого розгону, і вона ось сюди, і там вона його ударяє, все і удар на його. Аварію бачила журналіст Оксана Ярощук із вікна редакції. Прямо під хлопчика машина. Збиває хлопчика і якимсь чином, ну я не можу, тому що це було всього мить, він перелітає і опиняється під передніми колесами машини. А машина продовжує рух. Зупинятися кермувальниця навіть не збиралася, стверджує ще один свідок Юлія. Вона хотіла тікати, але хлопці із нашої стройки удержали її взад машину, а Олег вийняв у неї ключі. Вона, коли вилізла, почала переживати за свою машину, за хлопчика, навіть слова не сказала. Непритомного малого довезли до лікарні, але врятувати його не вдалося. Кермувальницю, за словами очевидців, посадили в поліцейську машину. Голова місцевої громади побоюється, що справу можуть зам'яти, бо 70-річна водійка має родичів-правоохоронців. Я думаю, що це рішалово вже почалося з того моменту, коли це замітали сліди. Є впливові зв'язки в родині, якоби дочка працює суддею одного із судів Сумської області, а також зять якоби поліцейським чи вже відставці поліцейським одного з райвідділків. Жінка керує автівкою лише 2 роки. Багато запитань у місцевих і щодо того, як вона отримала права у такому поважному віці. Водійці вже повідомили про підозру. Прокуратура вже готує клопотання до суду про обрання її запобіжного заходу. Ми будемо наполягати на домашньому арешті. Зараз вона знаходиться вдома, її не затримували, враховуючи похилий вік жінки, вона перебуває вдома. Максимальний термін за цією статтею – 8 років за ґратами. Також можуть істотно скоротити, зважаючи на вік винуватці ДТП. Але рідні загиблого хлопчика просять для неї найсуворішого покарання. Олеся Боровик, новини, телеканал «Інтер», Сумська область. У Львові кілька десятків людей отруїлися після обіду у місцевому кафе. Більшість із них опинилися в лікарні. Як почуваються хворі і що виявила перевірка закладу? Дивімося далі. Ростислав уже тиждень на лікарняному ліжку. Разом з друзями він пообідав м'ясним кебабом у кафе в центрі міста. Каже, страва не викликала жодних підозр. Багато приправ. Та за кілька годин у нього почалося блювота і підвищилася температура. Виявилося гостре харчове отруєння. Скоріше за все, це було м'ясо. На смак я нічого не відчув. Звичайний кебаб. З подібними симптомами у Львівській обласній інфекційній лікарні уже майже 20 людей. Ще 4 лікуються вдома. Усі після наїдків у тому ж кафе. Попередній діагноз вже в деяких пацієнтів – росте сальмонела. Швидше всього це м'ясо, там була курятина, очевидно, інфікована. Куряче м'ясо. Нині в кафе, де отруїлися люди, здійснюють перевірку. Господиня закладу каже, в якості своїх страв упевнена. Закуповують лише сертифіковані продукти і регулярно прибирають. Ніяких скарг до них не надходило. Я не вигороджую себе, але і не роблю винним когось іншого. Ми кожен день отримуємо нові продукти. Ми працюємо з сертифікованою «Галицька свіжина», у нас є постійні постачальники, нам привозять овочі. А ось співробітники лабораторного центру роботу кебаб-кафе зразковою не вважають. Вони виявили там безліч порушень. Один туалет і для працівників, і для відвідувачів. Там єдина ванна, мийна, в якій миються, скажімо, і м'ясні, і овочеві страви, і руки, будемо говорити, тих самих обслуговуючого персоналу. Там не маркований розділочний інвентар, що дуже небезпечно, тому що на тих розділочних дошках можна і сиреї, і варени, і овочі, і м'ясо розробляти. У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Винуватцям загрожує обмеження волі терміном до 3 років. А постраждалі кажуть, до кебабу тепер навіть не торкатимуться. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини телеканалу «Інтер». На Закарпатті конкурс на посаду директора державного медколеджу виграв колишній керівник, якого зловили на хабарі. Причому цю справу досі не закрили, її ще розглядають у суді. Як таке могло статися, з'ясовували мої колеги.
Липень 2017 року. Прокуратура повідомляє, на хабарі у $1000 затримали директора державного медколеджу в Хусті. Гроші нібито вимагав від абітурієнтки за вступ. Ось він лежить обличчям вниз, а тут за склом уже в суді. Кілька місяців Ярослав Яким був під домашнім арештом, не працював. Згодом у статусі обвинуваченого поновлюється на посаді директора. Повернувся на роботу і встиг уже сам себе у грудні місяці призначити головою приймальної комісії. А вже в червні цього року у Ярослава Якима закінчився 5-річний контракт, і він знову подав свою кандидатуру на очільника медколеджу. Яким чином конкурсна комісія допустила особу, яка обвинувачується у отриманні неправомірної вигоди для себе до конкурсу, наприклад, наразі нам невідомо. Фактично сформував так колектив, що вибрав делегатів для голосування, вибрав своїх людей. Як так сталося, що підозрюваного у хабарництві знову обирають директором? У коледжі на дверях кабінету керівника табличка з ім'ям Ярослава Якима. Його самого на робочому місці ми не застали, не відповідає і мобільний. Нема. А де він? Нема, він відпускає. Ось Ярослав Яким на фотографії на стенді серед керівників медколеджу. Його контракт уже закінчився, але обласний департамент охорони здоров'я знову допускає його до конкурсу, незважаючи на підозру у хабарництві. І більше половини колективу проголосували за Ярослава Якима. Не хочете сказати, чи голосували і чому, якщо голосували за нього? Я сам особисто не голосував, бо я сам видвигав свою кандидатуру. Особисто мене бентежить. А ті, що за нього голосували, нехай самі за себе говорять. У нас відбувалися вибори директора, ми вибирали директора. Він був у нас знову обраний, колектив вибраний я. Проте у прокуратурі кажуть, що затвердити кандидатуру Якима ще повинні в обласному департаменті здоров'я. Ми скерували ініціативний лист до департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА, в якій детально пояснили цю всю ситуацію, яка наразі відбувається, про те, що стосовно даного обвинуваченого триває судовий розгляд справи. Чи візьмуть до уваги листа з прокуратури, чиновники коментувати відмовилися. Телефоном лише сказали, затвердять чи ні підозрюваного у хабарництві на посаді директора медколеджу повідомлять наприкінці липня. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На хабарі схопили посадовця інтернату на Луганщині. Директор одного з обласних сиротинців вимагала гроші від підприємця, щоб укласти з ним договір на постачання продуктів. Отримати хотіла 10% від суми контракту, а це 50 тисяч гривень. Жінку затримали під час передавання грошей. Їй загрожує до 10 років за ґратами. Єдиний в Україні коледж кобзарського мистецтва можуть закрити. Унікальний навчальний заклад цьогоріч не набрав студентів. На перший курс подали заяву лише 3 абітурієнти з 12 необхідних. Небайдужі українці влаштували флешмоб у соцмережах, щоб врятувати коледж. Чи є шанс, дізнавалась Ольга Клюєва. Керівництво коледжу у розпачі. Результати вступної кампанії підтвердили найгірші очікування. На перший курс не вдалося набрати і 20% учнів. Для вищої освіти перший курс з 3 чоловік за законом це мала кількість, і за законом він не може бути відкритим. Звичайно, болить. Я пропрацювала тут 25 років. Це втрата для України, втрата розвитку бандурного мистецтва, втрата розвитку народної пісні. Цей унікальний навчальний заклад заснували ще за радянських часів. У 1989 році силами патріотично налаштованої інтелігенції, поетів та письменників було відкрите Стрітівську школу кобзарів. Керівництво закладу вже планувало фестиваль на честь 30-річчя, утім результати вступної кампанії зруйнували ці плани. Ми планували до цієї прикрої ситуації зробити якийсь потужний фестиваль. Ми хотіли б щось запросити, може, бажаючих нам допомогти, і сподіваємося на допомогу людей, небайдужих до мистецтва. Я був шокований, бо такого не має бути у нас в країні. Я знаю, з якими труднощами вона відкривалася ще до 90-х років. І ми об'їздили більше 20 країн світу, а тут у нас під боком, в нашому домі, закривають кобзарський коледж, який виховує бандуристів. Ярослав Джусь – випускник цього коледжу. Це він разом з музикантами гурту «Шпилясті кобзарі» влаштував у соцмережах флешмоб на підтримку «Альма-Матер». За добу відео набрало сотні тисяч переглядів. Із Нью-Джерсі, з Нової Зеландії, з Австралії і багато з України писали, що хотіли б навчатись, і дехто вже віддав в інший заклад.
дехто ще маленький, але мріє про те, щоб вступити в цю школу. Тому що після наших концертів люди надихаються і діти хочуть займатися і грати на цьому інструменті. Музиканти переконують, хоч їх навчатися, грі на бандурі та кобзі більш ніж достатньо. Кажуть, що без роботи кобзарі не залишаться. Їх залюбки беруть у сучасні рок та фолк-гурти, які гастролюють по всьому світу. Втім, відсутність реклами, популяризації традиційного українського мистецтва може знищити унікальний заклад. В Міносвіти вважають, що врятувати коледж кобзарів може відкриття додаткових факультетів, наприклад, народних ремесел. Чиновники заспокоюють, наразі питання про закриття коледжу не стоїть. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. У Софійському соборі почали реставрацію мозаїк, фресок і олійного живопису першої половини 11 століття. Спершу досліджуватимуть поверхню стін, щоб виявити пошкодження, і лише потім відновлюватимуть зображення. Як працюють реставратори, бачила Катерина Сиривкова. Ось так у повній тиші працюють художники-реставратори. Наразі відновлюють вівтар Миколи Мокрого. Тут збереглася тисячолітня фреска і олійний живопис 19 століття. Востаннє цю частину храму реставрували понад 60 років тому. Ми знімаємо спочатку польове загрізнення, загрізнення копоті, якщо вона є, розчищаємо, укріпляємо живопис в тих місцях, де вона шелушиться. Ми может быть, откроем какие-то фрагменты. Мы сделали инфракрасную съемку, на которой видно живопись, которая сохранилась. Чистити живопис необхідно раз у 15-20 років. Та це не просто, адже під брудом творіння псуються і потребують професійного відновлення. Нужно подобрать химические растворы специально, которые и не вредят старой живописи и снимают вот реставрационные процессы. Скрупулезность – это просто такие, наверное, качества, которые должен обладать каждый реставратор. Та перш ніж торкатися фресок, їх ретельно досліджують і складають картограму пошкоджень. Цю створили у 90-х роках. Ми уважно все розстукуємо, щоб виявити відчарування тиньку, розшарування тиньку. На цій картограмі намальовано товщина цього тиньку з мозаїкою і такі відстані, наскільки вона відчарувалася. Основні роботи з реконструкції проводитимуть під самим куполом на висоті майже 20 метрів. Наразі завершують монтаж рештувань, а почати реставрацію планують вже до кінця тижня. Підкупольний простір та південну арку не реставрували вже майже 30 років. Для їх відновлення залучили 4 майстрів. Завершити усі роботи обіцяють до кінця року. Реставратори кажуть, встигнути шанси є. Для відвідувачів музей не закриватимуть. Катерина Сиривкова, Геннадія Нікієнко, новини, телеканал Інтер. Китайський перформанс-артист Нат Бразер представив інсталяцію з 10 тисяч пляшок брудної води. Так митець хотів нагадати про одну з головних проблем у Китаї. Чи вдалося привернути увагу влади і туристів? Дивіться далі. Китайська провінція Шенсі. Саме тут, у маленькому містечку Сяохатоу, художник Нат Бразер активно готується до відкриття однієї зі своїх найважливіших виставок. Для цього він протягом кількох місяців набирав у порожні пляшки брудну воду з річок та водойм, аби потім виставити їх в одному із провулків Пекіна. Головна мета такого заняття – привернути увагу до забруднення води через надмірну людську діяльність. Забруднення води, особливо в сільській місцевості, є однією з найголовніших проблем в Китаї. Люди стикаються з цим щодня, а головне, їм абсолютно нікому поскаржитись. Місцева влада просто не помічає цього. Жителі міста Сяохатоу залюбки долучилися до створення арт-об'єкта і допомогли зібрати 10 тисяч пляшок із брудною водою. Саме неподалік місцевої річки у 2005 році влада побудувала завод, відходи якого постійно отруюють питну воду. Уряд визнає, роки стрімкого економічного розвитку і справді призвели до забруднення підземних вод. Та останнім часом влада намагається активізувати проекти з очищення та виведення токсинів із питної води. На перший погляд, вода, яку ми зібрали, абсолютно нормальна на вигляд. Але якщо придивитись, колір дещо темніший. Споживання такої токсичної води протягом тривалого часу може спричинити навіть рак. Арт-об'єкт простоїть на вулиці Пекіна упродовж 2 тижнів. Художник сподівається, за цей час влада по-справжньому зверне увагу на екологічні проблеми в країні. А поки що Нат Бразер планує подорожувати і влаштовувати подібні перформанси у різних куточках світу. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер.
Спорудження мосту між Гонконгом і Китаєм загрожує вимиранням рідкісних білих дельфінів, попереджають вчені. За 10 років будівництва цих морських тварин сильно поменшало. З 200 залишилося усього 47. Причина – надмірний шум. Дельфіни – дуже комунікабельні тварини, і брак спілкування згубно на них впливає. Та через гучні роботи вони не можуть чути одне одного. Щоб хоч якось зберегти популяцію, уряд Гонконгу створює спеціальні морські парки. І поки що в мене все. Розвиток подій вже ввечері. Вдалого дня і до зустрічі о 17:40.